Гарні враження, тим більше, що суперник мені відомий. Це керівництво команди, деякі футболісти. Я знаю, я ще з ними грав в футбол. І приємно пограти з таким крепким, міцним, як я казав, перед установкою командою, яка виграла і аматори, чемпіоном ставали серед аматорів. І не кожен рік участвують в таких дуже престижних змаганнях. Ну, в принципі, футбол не є таким, щось там, що нове постійно видумується. Але сама інфраструктура, вона росте з кожним роком, дивлюся, все краще і краще. Футбол, в принципі, те й ожидалося, що ОДЕК буде нас пресингувати і старатися накривати. Ну, ми витримали перший тайм, далі вже фізично трошечки ми підсіли, і ОДЕК взяв своє.